все вранці, не застало не моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не поплановував обійми. Залишив холодний сніданок, сьогодні до нас світанку. Ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати. Я через праві сні, летять мої листівки. Там дім, де я не бачу бурю, повітря свіжу та прозоре. Від літа та до зими, летять мої листівки. Я повернусь додому, тому, тому скоро, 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 скоро. Ех, блін, повернусь додому, а там... Листівки, листівки, листівки. Ромочки, ромочки, ромочки. Вишні, черешні, сливки. We'll be right back.
Цвітають весною каштани на Хрещатик. Ти виходиш з котом погуляти, а на зустріч дівчата такі гарні. Хочеться поцілувати половину зарплати, ти відразу б на неї потратив за танець приватний. Oh my God. Oh my God. Bus, bus, oh my God.